охороняв наше небо. Южненська громада попрощалася із воїном Віктором Сторожуком. Захисник загинув 27 грудня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Наддніпрянське Херсонської області. Служив у військах протиповітряної оборони. Йому було 36 років. Віктор Сторожук проживав у Сичавці. Віддати шану полеглому герою 30 грудня прийшли його рідні, друзі, побратими, однокласники, вчителі та небайдужі мешканці. Знаємо Сторожука Віктора, він наш випускник нашого навчального закладу, наш місцевий житель. Це, звичайно, дуже добра, світла була людина. Пам'ятаємо його тільки з хорошої сторони. Він такий, знаєте, був, що завжди прийде на допомогу. Щоб там не було, він завжди відізветься, допоможе. Ви знаєте, серце крається від болю, тому що це вже... Ну, не перший учень нашого закладу, на жаль, пішов з життя. Ну, щире співчуття сім'ї, особливо мамі. Вона дійсно виховала достойного сина, героя України. Я його не знав, просто, ну так, зустрічалися. А так я не знав. Печально, звісно. Спочиваю я в родині. Жалко, звісно, потеряти сина нашого защитника. Віктор Сторожук був майстром відділення регламенту та ремонту радіотехнічних і радіолокаційних станцій, пунктів управління групи регламенту і ремонту зенітного ракетного дивізіону. Був бійцем 38-го зенітно-ракетного полку. Запам'ятався сильним, який він був сильний, дуже добрий хлопець. Завжди допомагав своїм товаришам, міг вийти там, приїхати на поміч, прийти, допомогти в будь-якій ситуації не тільки своїм побратимам, також і своїм людям, знайомим, які з гражданки. Коли їхав в отпуск, у відпустку, також багато намагався допомогти, не відпочити, там, погуляти десь, щось таке зробити, а допомогти і мамі, і жінці, і сину нього. Таке, мало часу були разом. Вклоняємося перед захисником. Вічна пам'ять і слава Віктору Сторожуку.